так склалося по життю, що я весь час був причетний до землі, і любов до неї потихеньку, спочатку садив картоплю, потім овочі, а потім це здалося нецікавим, перейшов на декоративні рослини. Пощастило в тому, що завдяки професії мандрував світом, відвідав майже всю північну півкулю, від Далекого Сходу до Канади, Сполучених Штатів, побував в Південній Африці. І де б я тільки не був, звідусіль я привозив якісь цікаві рослини. І так потихеньку створився садок колекціонера, де все було рядками посаджено, як на грядках. Потім я втомився від цього одноманіття, почав щось комбінувати. Знань в ландшафтному дизайні не було в свій час питомників, де можна було придбати рослини. Але тим не менше сьогодні декілька сотень видів рослин присутні на цій ділянці. На початку 90-х вперше потрапив у квітні в Сполучені Штати, і мене вразили квітучі дерева вздовж узбіч. Білі, рожеві, червоні дерева – це виглядало просто казково. Я спитав у свого колеги місцевого, що це таке. Він і каже, це crab apples, райські яблуньки, селекцією якої в Сполучених Штатах, Канаді займаються дуже серйозно. Виведено більше 100 сортів. І я потихеньку загорівся ідеєю створення колекції райських яблучок. Сьогодні у мене біля 30 сортів. Але все це знову виходило у вигляді рядів. Почав дивитися в інтернеті і випадково натрапив на прізвище Андрій Каранда. В той час це був невідомий ландшафтний дизайнер. Сьогодні Андрій дуже широко розтиражований в Україні, створює казкові сади. І ми з ним зустрілися на території мого колекційного саду. І я розказав про свої ідеї, про своє бачення, можливість формування формового саду, вибачте за тавтологію. Він взяв тайм-аут на місяць, і через місяць мені видав ідею сьогоднішнього, початку чорнову ідею райського садочка. Але головна моя умова була скрізь лідуючу роль, першу скрипку повинна грати райська яблунька. І таким чином він створив англійський, французький, японський, китайський, єгипетський, ізраїльський, італійський сади. Звичайно, не все, що було створено ним, було втілено в життя, бо я трошки під іншим кутом деякі речі бачив, але ідея залишилась такою. І потихеньку, вже 5-й рік, я потихеньку впроваджую цю ідею і сподіваюся, за ближчі 5 років буде вже повноцінний сад, в якому можна отримати естетичне і фізичне задоволення. Магнолія зірчаста і магнолія лілійна. Час квітування дуже серйозно відрізняється, десь 2 тижні різниця. Але казкове захоплення теж викликає, особливо на фоні спіреї квітучої, цей контраст білого і бускового виглядає чудово. Куточок примул у свій час я декілька примул посадив, і вони самі почали розмножуватися. Дуже багато сортів тут різних, місце просто унікальне для них, напівтінь, волога, те, що треба. Нарциси дуже цікава
цибулева рослинка, яких у мене десь біля 20 сортів, цвітуть починаючи з початку квітня і от до середини травня майже, зміняючи один одного. Дуже гарні, цікаві. Два види медуниць, як вони відрізняються, але особливість та, що обидва ці види привабливі для бджіл. Дійсно, як на мед їх тягне, бджоли просто гудуть навколо. Лимонник китайський, рослина Далекого Сходу, походженням з Далекого Сходу. Чудова, просто чудова рослина, дуже рясно цвіте, зав'язуються невеличкі ягідки, які являються сильним тонізуючим засобом. Білосвітник літній, рослина, яка привезена з Байдарської долини з Криму. Дуже чудово виглядає. Квітка, до речі, схожа на квітку підсніжника, канвалії, щось середнє між ними. Тривалий час квітне, дуже декоративно виглядає. Діцентра, в народі називають ще розбите серце, багаторічник, який прикрашає протягом травня спочатку квітками, а потім весь сезон своїми декоративними розрізними листочками, дуже гарними. П'ять років тому мені в руки потрапила ділянка 12 соток, яка мала отакий вигляд, де вовки вили, і я витратив біля 2 років, щоб вичистити від багаторічних бур'янів, більш плодючу землю зробити за рахунок посівного посіву, підрізання сидератів. І сьогодні ми побачимо зовсім інший вигляд уже культурної ділянки, де повноцінно можуть рости любі культури. Ми орієнтуємося на садок, який буде називатися Райський. Ми знаходимося в робочій частині садка, райського садка. Це маточник, де зібрано 30 сортів райських яблуньок. Кольори від білого, рожевого до бурякового. Різний час квітування, різні форми плодів, різний смак. Все це зібрано тут, з усього світу, по краплині збиралося. Ми можемо бачити зараз, як квітують казково просто ці яблуні. Сорти яблунь в цей питомничок збиралися звідусіль, і часто під різними назвами виявлявся один сорт, і навпаки під одним сортом виявлялися різні види. Це один з клонів, нібито яблуні Незвеського, дуже відомо, і виглядає просто чарівно. І в фазу бутонізації, фазу цвітіння, і фазу плодоношення. Дуже поширений сорт Ола, виглядає просто казково. Як під час квітування, так і під час плодоношення. І взимку плоди лишаються на дереві і приваблюють пташок. Дуже цікавий сорт Маковік, червонолиста, червоноквіткова і червонояблучна. І м'якоть навіть у цих яблук червона. Серед групи колоновидних є велика кількість і райських яблунь. Ми бачимо і білоквіткові, рожевоквіткові. Просто казково виглядає, а в період плодоношення обліплено як обліпиха. Буквально весь стовбур, а якщо його отримати в такому вигляді веретена, то взагалі як колона викликає захоплення. Серед різноманіття райок є і плакучі форми. Виглядають чарівно. Призначення цього саду – це маточний сад для живцювання, тому жорстко обрізана, а так для декоративних функцій, звичайно, це буде виглядати як парасолька, дуже так акуратненько підрізана. Дуже цікавий контраст кольору квітки і листочка. Це один з клонів Недзвеського. Другий рік яблунька присутня в цьому садку, я випадково її знайшов. І очікування на дуже гарний ефект декоративний. Дуже цікавий декоративний сорт Адірандак. Він приваблює погляд як в фазі бутонізації, цвітіння, коли дрібні білі квітки просто всипають дерево, листя не видно в той час.
Зазвичай невисокі, навіть на повноцінній високорослій підщепі, тому можна формувати і в вигляді куща, в вигляді дерева, вирощувати і в горщиках, як балконну культуру. До речі, цей напрям сьогодні дуже популярний. Сорт Райкі Вірджинія, здавалось, величезна потужна квітка, а плоди невеличкого розміру. Чим цікавий цей сорт? Сорт найбільш цінується, особливо в Англії, людей, які займаються виготовленням алкогольних напоїв. Саме цей сорт – лідер в приготуванні напоїв з яблук. Це ділянка маточника дуже цікава. Тут ростуть райки, які проросли на цій землі з насіння, зібраного з різних куточків північної півкулі, від Далекого Сходу, Казахстана до Канади, Сполучених Штатів Америки. Я довго чекав, коли вони зацвітуть, десь на 5-7 рік. Тут тільки починають дерева, які проросли з насіння, цвісти. Насіння цієї яблуньки було привезено з Казахстану, який є батьківщиною, оригінальною батьківщиною багатьох диких видів яблунь. Наприклад, яблуня сіверського, ряд інших. Що це за сорт, мені невідомо. Це перший рік квітування, побачимо, які будуть плоди, але на фазі ботанізації виглядає дуже привабливо. Отак народжуються нові дерева. Зазвичай я проводжу зимове щеплення, покращена каполіровка, коли прикладається частина підщепи до прищепи і обв'язується. Потім витримується певний час в вологій терсі і йде зростання двох частинок різних рослин. Ви бачите, тут і білоквітучі, червоноквітучі яблуньки. Можна тримати в горщиках, висаджувати в горщики, можна відкритий ґрунт зразу садити. Але це доволі тривалий процес, крок за кроком. Треба віддати вже на другий рік яблунька цвіте, особливо на карликовій підщепі. Тому той, хто хоче придбати таку рослинку, не треба чекати довго краси. Після 5 років кропіткої роботи садок має вже такий вигляд. Вже прокладені доріжки, площадки, зварена арматура, створений садовий будиночок і потихеньку йде наповнення культурними рослинами. Лідуючу роль в цьому садку, звичайно, буде грати райська яблунька. Ми вже вели мову про те, що є 30 сортів, всі вони максимально будуть використані. Троянди. І в залежності від приналежності садку буде відтворена картина, яка характерна чи то англійському, чи то французькому, італійському, японському, китайському і іншим садкам. Композиція буде починатися з садка безперервного квітування. Це частина англійського садка. Тут біля 20 видів трав'янистих багаторічників посаджено. Мета цього садка – показати квітучий садок від ранньої весни до пізньої осені. Одна рослина, один вид буде змінювати інший, розмаїття фарб, кольорів і таке інше. Тобто очікується дуже цікавий ефект. Далі це буде все йти до лави, де відвідувач може відпочити, насолодитися ароматами різних квіток, зокрема бузок угорський ззаду буде розташований. Тут дуже цікава в центрі букетна посадка рожевих яблуньок буде. І загальний вид і стиль буде притаманний саме англійському садку. Ліворуч планується розташування класичного англійського садку. Притаманні елементи англійського садку – це класичний газон, дерева в природньому стилі і царство нарцисів, які будуть висаджені групами. Крім того, гортензія деревовидна. Це буде створювати дух саме англійського садку, поєднання природнього і того, що людськими руками зроблено. На відміну від англійського саду, французький сформований і чітко простежується там втручання людини. Дерева по периметру у вигляді кубів, чітко підстрижений живопліт. В даному випадку це буде використана бірючина.
Газон, звичайно, і невеличкий бюст, щось з історії Франції. Дуже цікава південно-східна рожева алея. Під аркою буде. Металеві арки, які будуть овиті з червоно-квітучими яблуньками. Цей затінок влітку буде захищати відвідувачів від пекучого сонця, давати прохолоду. Ось ми потрапляємо на територію китайського саду. Тут планується ефект вау. Це буде царство півоній, трав'янистих деревовидних, азалій, рододендронів, декоративних яблуньок зазвичай. І ряду дуже цікавих, яскраво квітучих кущів, дерев, трав'янистих рослин. Ми бачимо в горщику 20-річну яблуньку, не бонсай, але за рахунок мобільності таку яблуньку можна в будь-яку частину садку ставити в будь-який час. І вона створює дуже цікавий декоративний ефект. Японський садок відрізняється від того ж китайського, дуже близько ніби здавався до нього, своєю скромністю, чіткістю. Площа не вимагає газону, це буде або мшанка, або якась інша рослинка. Дерева під назвою загальної нівакі будуть сформовані в японському стилі. Створений сухий ручай і зазвичай з тилу стінка закриває і дає спокій цьому невеличкому садочку. Яблунька сержанта в свій час живця я таємно і нелегально привіз з Сполучених Штатів. Сьогодні це один з найулюбленіших моїх сортів. Дуже рясно цвіте, як ягідка плід, але приваблює невеличкістю своєю і декоративністю протягом всього сезону. Дуже цікавий представник родини півоній – півонія Іто. Виведена в Японії в 70-ті роки минулого століття. На жаль, автор не побачив, як ці рослини почали крокувати активно по планеті. Тим не менше, це гібрид деревовидної і трав'янистої півонії, просто казково зимує. Єгипетський сад. Довго я думав, як його оформити. Мій гарний товариш Андрій Каранда, який створив, в принципі, віртуально цей райський садочок, запропонував як варіант єгипетський сад. Я вирішив піти по шляху створення типової піраміди, по кутках якої будуть червоно-квіткові яблуні рости, і використати в формовому садівництві є дуже цікава форма піраміда. Називається, коли з дерева створюють пірамід. За рахунок відведення гілок і їх підняття в вигляді піраміди. Ізраїльський сад. Ідея ізраїльського саду полягає в тому, щоб відтворити типовий символ єврейський мінору у вигляді підсвічника. В такому вигляді будуть сформовані ці яблуньки. 3 промені будуть у вигляді сторін підсвічника. Червона-квітуча – це одна частина ізраїльського саду, і друга частина на високому штамбі будуть щеплені плакучі форми раючок, які будуть імітувати пальми. Італійський сад буде створено у вигляді лабіринту, створеного живоплотами. Перший ряд темно-квітуча райка, наступний більш світліша рожева, далі світліше і до білого кольору. Перед райками буде висаджені лаванди. Далі газонами будуть розмежовані живоплоти, і серед газонів будуть стояти в горщиках лимони чи інші цитрусові, що часто притаманно для італійського садка. Оскільки мета створення саду була сад-шоурум, тобто для показу, само собою необхідно було створити умови для відвідувачів. Саме трикутна форма, яка тут вписувалася, була покладена в основу цього невеличкого літнього будиночка, де люди, які приїхали відвідати сад, можуть зайти, попити каву, чаю, помити руки, посидіти, відпочити.
Це з одного боку, з іншого боку, тут дуже цікава на підвищенні точка для огляду загалом саду і конкретних його елементів. От таким чином воно творилося, твориться і сьогодні. Всі дерева, які знаходяться на тій ділянці, створені власними руками. В загальній кількості, я так підрахував, біля 300 дерев повинно бути в підсумку. Ну, от на цій невеличкій ділянці. Кущі, декоративні рослини, частково купляю, частково сам розмножую. От, назва саду передбачає тільки якийсь елемент. Я повністю не слідую культурі англійського саду. Якийсь елемент, наприклад, нарциси, газон, в природньому вигляді дерева. Наприклад, той же японський сад – це мінімум елементів, але ці елементи, які налаштовують на філософський якийсь лад. Китайський сад – це сад-шоу, де яскраві фарби, де яскраві форми, от, і так далі. От, і таким чином потихеньку ваблюся, граюся. Навіть в період окупації, коли тут танки бігали по вулицях, я займався обрізкою, займався щепленням, щоб якось відволіктися від цих дурних думок. От, і завдяки цьому ми тихенько і вижили спокійно, без втрат, без нічого. От. Тобто життя продовжується, особливо це відчувається в травні, коли все буяє, все цвіте. Тому запрошую всіх в свій садок.